Фесак Василь Васильович. Моя дочка Фесак Юлія Васильівна. Вона учиться на першому курсі в Масловському радгоспі технікумі. Якщо можна, хай Масловський радгосп технікум хоч чимось поможе для неї, тому що її мати покинула, мати нею не опікується, а я на війну поїхав. Якщо там мене хтось почує і побачить, то будь ласка, останьте від моєї дочки. А нам треба, каже, щоб він приїжджав на батьківські зборки. А як він приїде? Я не можу зараз заплатити, якщо я тут.